Доброї години глядачам 9-го. З вами Яна Кондратєва та прогноз погоди на останній день робочого тижня. 28 жовтня прокинеться над Дніпром у ясному небокраї. У першій половині дня височина не захмарена, але температурні показники по-зимньому прохолодні. До світанку в місті очікується 5 морозу, у день щонайбільше 2 тепла. Атмосферний тиск дуже високий, а от вітрові пориви не загрожуватимуть. З північного сходу віятиме зі швидкістю 2 метри на секунду. Друга половина п'ятниці принесе неочікувані суцільні хмари. Повітря протягом дня матиме значний вміст вологи. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По Дніпропетровщині передбачаються відмінні температури. І навіть настрій небосхил непередбачуваний у різних регіонах. Так, Марганець та Нікополь матимуть переважно ясну блакить. Лише увечері настане хмарність з проясненнями. Стовпчики термометрів у цих містах вкажуть на 0 градусів уночі та цілих 4 із плюсом за світлої пори доби. Змінний вітер лише до світанку сягатиме 5 метрів на секунду. Решту часу на вулицях Штиль, Кривий Ріг та Жовті Води увесь день залиті сонцем. Хоча діапазон температур на сході області значно ширший. У першому зміст мінус 2, плюс 4, з північно-східним тривалим до 4 одиниць швидкості. У другому регіоні 3 морозу, 3 вище нуля і вітер лише 2 метри на секунду. Кам'янське і Новомосковськ за погодним настроєм солідарні, з півднем, але не такі теплі. Мінімально тут очікується мінус 5 і мінус 4 за Цельсієм, максимально 2 із плюсом. Павлоград трохи більш захмарений у другій половині п'ятниці. І температура відповідна. Прохолодні 4 градуси у день прогріють лише до 1 вище нуля. Сила вітру на півночі не перевищить 3 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря зависокі по всій Дніпропетровщині. На тепер це остання інформація про погоду. Вдалого вам завершення робочих справ. За добу чекайте прогноз на період вологих вихідних. Бувайте!